Приховані сумки шубами з натурального хутра жінка незаконно везла з Росії до України. У пункті пропуску хутір Михайлівський в одному з вагонів поїзду Москва-Львів під полицями пасажирського купе виявлено 6 сумок, в яких везли 14 шуб з натурального хутра. Їх намагалася без відповідного декларування завести жінка на території України. Наразі виявлений товар вилучили.